So guys, how we will position baby and how we will make our verticalization of baby. Legs are straight here and here, supporting exercise. And down baby on the floor on their fingers. And again. And again. And again. We are supporting baby on stomach, legs. Беремо ляльку за ніжки. Ніжки у нас прямі. На ширині плечей. І вчимо ляльку опори на руки і на ноги. Ця вправа допоможе вашій ляльці правильно повзати, а також тренувати опору на руки та ноги одночасно. І нахиляємо ляльку вниз. Ножки фіксуємо і на долоньки ляля спирається з вашою допомогою. One set for 10 or 15 times. Один підхід по 10-15 разів.